стаємо, тихо на зустріч. Він не тут, він не тут, він ось тут. Зрозуміли? От. Може лежати тут, може лежати тут. А ось от тут. От так. Приклад, оця виямка лягає дуже гарно. Ствол дивиться, от. Не класти на спускову скобу, це важливо. Робимо крок лівою ногою вперед. Раз. Основна зусилля прикладання, тобто стісок задній надто далеко в сторону. Тактика дій, яку ми відпрацьовуємо, це тактика дій розвідувальних підрозділів, в першу чергу, розвідувальних підрозділів, які в малому складі повинні будуть виконувати відповідні поставлені перед ними задачі. Це потрібно в першу чергу для того, щоб коли виникне необхідність йти на війну, воювати з ворогом, люди мали певні навички, які дозволять їм ефективно виживати на полі бою. Починаємо ми вивчати від елементарних рефлексів по утриманні зброї, по утриманні напрямків від стрільби, по веденню прицілювання, по прицілюванню двома очима. Це потрібно, зокрема, для ведення вогневого, це потрібно для вогневого зіткнення на малих дистанціях. Хилитися назад, тоді піднімаєте. Зменшувати силу відкидання від приклада. У нас може бути не АК-74, може бути АКМ. Там віддача більша. Відповідно, от положення. Зрозуміли? Тепер про положення рук, коли ми приймаємо позицію для стрільби. Що ви стоїте на трошечки зігнутих, замортизованих ногах. Лікоть, ну основна позиція, це лікоть виноситься правої руки, виноситься в сторону. А ця рука за підцівник тягне в цю сторону, викручує. От, викручування. Раз. Встали. Два. Знову. Два. Три. Дванадцять. Три. Дванадцять. Три. Спочатку ми відпрацьовуємо прийняття правильної позиції для ведення вогню. Після того відпрацьовуємо переведення напрямків вогню, безпечне переведення напрямків вогню по секторах. Після того ми переходимо до переміщення, безшумного переміщення, переміщення у складі групи. Далі ми працюємо дії групи під час раптового вогневого зіткнення. Це розгортання групи в бойовий порядок, це ведення вогню флангового, ведення вогню при фланговому нападі, це відступ групи з червоної зони в жовту і відрив групи після вогневого контакту. Потрібно навчатися через те, що ну з двох причин, як мінімум. Перше, це хоча б якщо почнеться агресія, якщо елементарно можуть дуже швидко через Білорусію зайти колони навіть в Рівне. Це там декілька годин для бронетехніки потрібно. Або в іншому випадку, якщо навіть такого, дай Бог, не трапиться і ну, доведеться, там прийде чи повістка з армії, чи якісь інші варіанти, і доведеться опинитися на фронті, то хотілося б мати якесь знання і ну, не почувати себе повністю безпорадним, і не хотілося б вчитися під час того, як літають кулі над головою. Держу! Стволи опущені трохи донизу. Ідемо, дивимося в своїх секторах. Група!
є люди, які показують дійсно потрібні речі, показують це кваліфіковано, добре. Друге, то, що тут зібралися люди, які сюди прийшли добровільно, тобто вони всі мотивовані. Відповідно, а коли є хороша команда, коли є хороший інструктор, є мотивовані люди, які його слухають, які хочуть щось навчитися, то на виході отримуємо хороший результат. Держу! Ліво! Вітя приймає ізготовку до бою тут, стає вліво і кричить «Держу!» І по команді «Держу!» він встає. Ясно? А ти ззаду, ззаду. Нас можна знайти через спільноти «Допомога армії Рівне», через «Самооборона Рівненщини». От саме таким чином на Фейсбуці.